Всім привіт! Я радий, що ви зі мною. І продовжимо. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Так, що ми будемо робити в цьому відео? Ми видалимо нашу пасіку. Далі ми зробимо запит на отримання списку всіх пасік. Для конкретного користувача. І також ми зробимо отримання пасіки для конкретного користувача по ссылці. Так. Створили ми наш роут. Далі заходимо в наш контролер, створюємо наш метод delete. Передаємо в йому ID нашої пасіки. Так. Добавимо документацію phpDoc. Тут так само додаємо phpDoc. Так. Тепер йдемо в наш сервіс і створюємо новий метод. Delete. Передаємо ми тільки сюди ID нашої пасіки. Так, дальше. Дальше. Так, тут delete просто. Нічого не передаємо. Так, ми повинні видалити тільки, наприклад, мати можливість видалити тільки ті пасіки, які відносяться до конкретного користувача. Тобто до того користувача, який їх і створив. Так, duplicate. Я в кінці відео додав там ще where для нашого видалення пасіки, тому що трошки прогавив момент на початку. Тому видаляло по ID пасіку, але не для того не для конкретного користувача, який її, наприклад, створив і має до неї доступ. Ось тут треба додати кусочок кода where userID out userID. Оцей кусочок треба додати в метод delete. Все. Так, у нас була помилка 500. В запросі, тому що у нас почистимо наш Optimize і зробимо знову запрос, нічого мінялось, і зробимо знову запит. Так, нам вернуло true, то є все ok. Давайте обновимо і глянемо, чи видалилась наш запис. Так, він видалився, його немає, і значить на все чудово відпрацювало. Так, далі. Далі давайте додамо новий метод. Продублюємо delete і напишемо getList. Тобто ми отримаємо список. Весь список наших записів пасік. Це нам не потрібно. Обираємо запит API All. Тобто вибрати всі записи в нашій базі даних. І вертаємо їх. Так, в сервісі ми написали. Давай документацію додамо. Сохраняємо. Так, далі. Йдемо в наш root. Тут так видублюємо метод. Міняємо на list. Тут get метод. І тут також беремо get list. Так, є.
Дальше. Ідемо в наш контролер, API контролер, і допишемо наш метод getList. Так. У нас є тут сам метод для сервісу, а для контролера у нас його поки нема. Давайте його додамо. Так. Продублювали наш delete метод, зміняємо його на API list. Так, список наших пасік. Дальше. Туди ми передаємо нічого. GetList у нашому сервісі. Також ми туди нічого не передаємо. Так, додамо php-doc. У нас є. Так, давайте зайдемо в root і поміняємо тут на API-list. Так, окей. Далі. Тут все окей. Так, передаємо API-list. Йдемо в нашу інсомлю. Але спочатку давайте Optimize запустимо. Так, окей. Є. Давайте duplicate зробимо роута нашого реквеста. Ліст назвемо. Далі. Сюди ми передаємо сам якби ліст. Ссылку міняємо на get. Далі. Тут ми нічого не передаємо. API list. Ну, все. Робимо запрос. List. Є метод. Окей. Так. Пішов наш запит. Все, ми отримали всі записи пасік. У нас їх 3 штуки, і 3 штуки ми їх і отримали. Но нам треба трошки переробити це все. Нам треба це все зробити для конкретного користувача, який їх і створив. Тому що пасіки різні. Бо користувачі також поміняємо наш метод на user додамо ще. Тобто для конкретного користувача буде в нас іти запит на отримання всіх його пасік. Так, дописуємо user до нашого методу API list user. Є далі тут так само get list user, список користувача в роутах. Так, міняємо на API list user. Так, є. Так, є тут є, йдемо в наш сервіс, і тут теж міняємо на user, і міняємо наш сам запрос. Ми робимо виборку по самому юзеру. ID. Так. І беремо не first, а get. First вибере тільки один запис, а get вибере всі. Так як в нас в базі даних багато пасік, багато наш пасік до одного користувача, то нам треба їх через get брати. Так, шламо запрос. У нас, давайте optimize зробимо.
Є. Новий альбом запит. Так, у нас нічого не помінялось. Ми отримали всі наші користувачі для юзера 42. Давайте в базі даних поміняємо наш ID, user ID для першої пасіки. Для першої пасіки, що ми поміняємо, на якого користувача ми поміняємо? Давайте на першого користувача ми поміняємо. Напевно, да, у нас перший користувач є ID 1. Да, є в нас ID 1. Давайте ID 1 і поставимо сюди. Так, зсохраняємо. І тепер ми повинні отримати дві пасіки, по суті, два записи з бази даних. Так, ми їх отримали, два ID і 3. Для нашого користувача з ID 42. Тобто оця перша запис до нас не попала, бо вона належить до користувача 1. Получається. Тобто у нас все відпрацювало, все окей. Давайте глянемо нашу док-документацію. Як ми бачимо, воно тут все гарно по роутам розкидало, читабельно, все є, якби і назва URL, і тип запроса, запиту, post, get і параметри, які ми повинні передавати. І сам якби request схема, що JSON воно передається. От так, і обов'язково от є параметри. Так, на string у нас тут повинно бути integer. Тобто ціле число. Так, йдемо в наш контролер, міняємо на param int. І в сам метод добавимо int. Так. Є. І як дивимося нашу документацію, як ми бачимо, у нас зі string помінялось на integer, тобто повинно ціле число передаватися. Хороша документація. І все у нас якби добре. Давайте створимо тепер новий роут і метод, і сервіс якби для нового запиту. Запит у нас буде по отриманню користувачом по флагу. Так, ну, по флагу пасіки. По посилці для пасіки. Тобто користувач буде получати пасіку. Якщо він схоче її, наприклад, відредагувати чи обновити, як то кажуть, назву її чи ще щось, то він її отримує якби по цьому слагу. І після цього якби вже відправляє на метод path з ID-шкою на update. Так, копіюємо наш метод, знову давайте якийсь метод update, наприклад, скопіюємо і нижче його вставимо і перепишемо трошки. Так, у нас get by flag user. Далі ми сюди тільки передаємо flag, більш ніяких даних ми сюди не передаємо. Так, є. Тут так само flag тільки передаємо. Так, є. Далі йдемо в сервіс. Скопіюємо метод, наприклад. Delete. Так, міняємо назву методу нашого. Так, є, поміняли. Тут також передаємо slack. Є. Дальше. Запрос міняємо. І нам ще потрібно додати в запит до якого користувача, який користувач авторизувався.
Іменно пасики самого користувача. ID і у нас out user ID. Ми токен передаємо там, не забуваємо в запиті. Вот. І все. Далі. First. Окей. Тут ми вертаємо просто. Так, і якщо в нас не знайде нашої Slack ссылки, то ми вернемо помилку, що not found, модель така, то і Slack такий-то. Так, є. Окей, давайте додамо doc PHP. Так, додали. Так, тут так само давайте PHP doc додамо. Є. Так, тут все окей. Ну, йдемо в наш Optimize спробуємо. Далі. Йдемо в нашу Insomnio і створимо наш метод Slack, точніше назву Slack напишемо, наш новий route створимо. Так, є. Це в нас запит get. Slack ми будемо брати з нашої бази даних. Давайте візьмемо якийсь, наприклад, останній для ID-шки 3. API 2.1 Slack. Так, і є. Копіюємо, вставляємо наш роут. Окей, так, шлемо запит. Не знайдемо. Не найдено такого цього слага. Окей, йдемо глянемо. Так, у нас тут, ага, тут у нас user ID, а ми написали ID. Давайте йдемо в наш сервіс і поміняємо наш ID на user ID. Все, ми поміняли. Давайте знову запис зробимо. Так, ну і все в нас дуже добре відпрацювало. Як ми бачимо, отримали один запис зі слагом, той, який ми і запитували. Так, ну на цьому поки все. Підписуйтеся. Я надіюсь, я вам допоміг. Все, ждіть наступних відеоуроків.